Доброго дня! Сьогодні 10 січня уже 2019 року. На часі новини 3 В класу. Розпочинаємо другий семестр з хороших новин. Наші учні активно проходять онлайн-курс «Вчи.ЮА» з математики. 9 учнів завершили навчання. Могилинець Денис посів 3-є місце у відкритому чемпіонаті з фріфайту. Бондаренко Єва посіла 3-є місце в обласному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Вітаємо переможців! На сьогодні це всі новини. З вами була Діана Котенко. До нових зустрічей. Па-па!